Про ці самі декларації сьогодні згадав і президент. Петро Порошенко наполягає, щоб електронне декларування доходів держслужбовців було вже цього року. Прошу нарешті зняти з закону про державний бюджет поправку, яка відтерміновує електронні декларації на 2017 рік. Ми розпочнемо їх роботу в 2016 році. Цей пакет називається пакетом безвізового режиму. І відтерміновувати далі ми не можемо.